такі гарні, а де мої наречена, наречений, йдіть до мене сюди. Я до вас приїхала привітати вас таким днем. Боже, яка гарна наречена. Добрий вечір. Можете там стояти, я вас зараз поздравлю. Дорога наречена, яка ти сьогодні гарна. Ти знаєш, доню, що тобі хочу сказати? Ніколи не переймайся, які чоловіки самі вірні. Одні кажуть, що шотени, інші, що брюнети, доню. Самі вірні, сиві й лисі. Так що поки твій по лисі є зовсім, тобі вже буде все одно. Знаєш, доню, саме головне – це щастя. Жіночого щастя тобі бажаю. Думаю, що я маю щастя? Ні, не маю. Дупо базарі дивлюсь, 100 доларів лежить. Думаю, о, знайшла, згинаєш, чую, о, ні, заробляю. Жінка – це театр. Сьогодні комедія, завтра трагедія, а післязавтра гастролі в другому городі. Да? У мене є сусідка Ганька, думає, що вона має щастя? Ні, немає, йде по базарі, купляє кури, та все в півні. Купляє 10 півнів, та одну курку їй кажуть, жіночко, ти ви щось неправильно робите, має бути 10 курок і один півень. А, ви мені скажіть, досить, я не маю щастя, хай хоч курка має. От тобі все щастя. Ви знаєте, сину, скажи, вмієш ти пити? Ні. Не вмієш? Хоч один, правда, сказав. Мій також каже, що... А мій каже, що вміє. Але кожної забави я його несу на плечах додому. Це добре, що його сама баба може собі дозволити, так? Да? Теща, де в нас теща? Є в нас тут теща? Є. Є, де теща? Боже, та то ж не теща, то поволі. Йдіть до мене, друга теща, йдіть до мене. Дідь, сину, а ти знаєш, як пальці називаються? А ну, дорога теща, покажи тако пальці. Оце який палець? Не, отако. Це який палець? Большой. Большой. А це який? Казательний. Большой. Казательний. Казательний. А це? Середній. Середній. А це? Земляна. А це? Оце так було до сьогоднішнього дня. Від сьогодні в тещі всі пальці вказівні, щоб ти знав. Поняв? А ви тепер, дорога теща, маєте право кожного ранку, коли зять буде у вас вдома, готувати йому каву і тако тонесеньким голосочком кричати: «Вставай, синочку, каву пити!» А не потренируйтесь. Ну, насчет кави, конечно, можно, но они там, когда вопросики были насчет кофе, один другому собирались пить. Ні, це... Ні, це коли він у вас вдома буде, коли до вас буде приїжджати. Ви маєте готувати каву і тонесеньким голосочком пригувати. Потренируйтесь. Вставай, синочку, каву пити. Вставай, синочку, каву пити. Боже, яка спасибна те, що на моментом вловила інтонацію. З бутербродом, так. Да. Правильно, ви знаєте? Боже, яка гарна теща. Але ви маєте те, що знати, що зяті тільки на весіллю посміхаються. Тоді вони вже не посміхаються. Вони вже стають серйозні. Ви знаєте, в мене є сусідка Ганька, от у неї зять п'ющий, просто п'ющий. Ганька сидить вдома, йде зять, п'яний, іде і тако в двері кричить: «Тещо, відкрий!» А Ганька дурна, каже: «Скажеш, мама, то я тоді відкрию». Зять же не в тім гуморі. Вибиває двері ногою, Ганька в кукурузу, а зять бере рушницю та й ходить по кукурузі і каже: «Мамо, де ви? От тобі зять». Ви знаєте, мене також зять. Він, може, десь і любить мене, але ненавидить. Зовсім ненавидить. Я йду, думаю, взяла велосипеда, їду на цвета, думаю, в бур'янці повириваю. А він іде гад на зустріч. Ти каже: «Мамо, ви куди?» Кажу: «На цвинтар, бур'янці повиривати». Він каже: «А велосипед назад хто привезе?» От тобі зять, да? Ви знаєте, в нас в селі дуже багато є п'ющих, але мій кум, він зовсім не п'є. Я йому кажу: «Степане, ну як ти знаєш собі мірку?» А він каже: «Я дуже просто. Я коли женився, взяв собі за мірку, вставив перед собою портрет тещі, от коли вона мені починала подобатися, то вже була мірка. Все». Ви знаєте, дуже багато є гуморесок, так, і є дуже багато... От ви зараз всі стоїте, ви всі... Хтось комусь кум, хтось комусь сват, брат, да? У мене є таке... В селі є сім'я, от вони між собою куми, і кум задовжав грошей куму. Ну і сидять якось чоловік з жіночкою вдома,
п'ють каву, тут дивиться вікно, де кум. А він жінка каже, йой, каже, кум іде, я йому гроші винен, що робить? Каже, та що робить, каже, ховайся в шкаф, я скажу, тебе дома немає. Чоловік заховався в шкаф, кум заходить, каже, о, кума, привіт. Каже, привіт, а кум дома? Ні, нема. А що робити, я півлітри приніс, що додому йти? Та яке додому, каже, сідай разом, вип'ємо, посидимо. Сіли кум з кумою, випили чарочку, кум до кумка, кума, ти така гарна, а можна я тебе поцілую? Та поцілуйте, куме. Випили другу чарочку, він каже, кума, ну ти така гарна, можна я тебе обніму? Та обнімайте, куме. А чоловік сидить в шкафу та й думає, рушниця є, є патрони, є кого застрілити, є за що, а мене дома немає. От і все. Ви знаєте, це навіть історія, я колись їхала на базар, а нас їхати довго, маршрутка, жарко, тяжко. І от жіночка розповідає мені історію про саму себе. Каже, от приходжу я до лікаря, кажу, лікарю, рятуйте, що робити, мене чоловік кидає. Каже, наростіть мені груди, як у Памели Андерсон. Каже, лікар дивиться, каже, та як же я вам нарощу, немає такої процедури, хоча ви знаєте, є така процедура. Кожного ранку о 9 годині прокидаєтесь і починаєте робити процедуру. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки. І через 2 місяці груди, як у Памели Андерсон, гарантую. Жіночка все зрозуміла, пішла додому, проходить 2 місяці. Жіночка їде в автобусі, людей повно, розвернутися нема де. Жіночка дивиться на годинник, 9 годин, кричить, шофер, встаньте! Шофер не може зрозуміти, що случилось, виходить, зупиняє маршрутку, жіночка через їх пролазить, вибігає на вулицю, починає, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки. А шофер так глянув на неї, йой, чуть не забув, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає. От така історія. Ви знаєте, я хотіла би побажати вам любові. Найголовніше в житті – це любов. Щоб тебе любили, щоб тобі квіти принесли, щоб кожного ранку казали, прокидайся, кохана, не так, як мені, Ганці, вставай, курва, корову доїти. От і вся любов, так? Да? Ви знаєте, Денис і Анечка, я хочу вам побажати любові. Саме головніше – це любов, щастя, добро вашій сім'ї, благополуччя, щоб ви були щасливі, щоб у вас були найкрасивіші дітки, щоб ви їх виростили самими умними, самими красивими, щоб на радість були батькам, бабусі та дідусю, обидвом, так, бабушки, дідушки, з твоєї сторони, зі сторони Ані. Ну, а мені, на жаль, час. Я ще раз вітаю вас цим днем. Хочу вам побажати всього найкращого. Дякую, що зустріли. Дякую за все. Мені пора йти. До побачення.